вже взяти другу. Можеш на мене дивитися? Де? Привіт. Дорога далі ж туди до озер. Гляньте, яке гарне зелене поле. Літо прийшло в Україну. Ми задихаємось, ми нещасні. Ми беремо прокондиціонери. Склянка мохіто. І чорне море. Воно чорне. Так, це ж туди? Угу. Правильно, отак воно йшло, да? Да-да. Так пішов. Я ощущаю весь кайф, бо ти автовласник. Це дорога, так. Да. Зараз ви побачите, яка в Україні прекрасна природа, які люди у нас культурні, вони вже європейці. Село Кмітів, Коростишівський район, Житомирська область. Кілометри 2 від траси Київ-Чоп. Все, що людям не потрібно, вони вивозять сюди на берег озера. Тут приходять, п'ють, гуляють, а тут же суть. Вон шифер, забори, бодилля. Тут навіть можна, може, якийсь труп корови знайти, я не сумніваюся. Кому потрібен для будівництва куски граніту і лабрадориту, будь ласка. Для фундаменту прекрасно. Всі будівельні матеріали. Все, що хочеш тут. Зараз, може, ще ремонт почнеться, не знаю. Зараз ви побачите. Ви бачите, що робиться? Це просто немає слів. Оце у нас така природа. А там от зразу озеро. Зразу за цим камніком там озеро. Тут ніхто не буде їхати. Якось я стану. Там стану. Тут ще, щоб не наїхати на якусь теж. Я ж не хочу колеса вибрати, тому що